Лабораторна робота системи керування базами даних Access номер 3. Ми розглядаємо використання запитів. Запити – це система, за допомогою якої ми маємо можливість працювати з даними в наших таблицях. Отже, по-перше, відкриємо Teams. За наявності маєте змогу скористатися системою дистанційної освіти нашого університету та завантажити з нашої дисципліни це завдання та подивитись навчальне відео виконання цього завдання. Також ви маєте змогу на базі Microsoft Teams у такі файли відкрити матеріали для виконання та завантажити відповідне завдання на потрібної для вас мови, наприклад, українській. Після завантаження оберіть у папки завантажень та відкрийте документ завдання. У зв'язку з великою кількістю питань у цій лабораторній, в повному обсязі, дрібно їх всіх ми не зможемо розглянути, тому що це навчальне відео було б довжиною декілька часів. Отже, дивитись у відповідні справочні матеріали. Та перепрошую за це. Також для виконання цієї лабораторної нам потрібно виконана лабораторна робота номер 1, якою ми зробили першу базу даних. Отже, відкриємо першу базу даних, побачимо, що для неї є схема даних та відповідним чином заповнена потрібною кількістю таблиці. А у даному записі ми розглядаємо базу даних номер 2, тобто це у нас база даних книги, яка емулює дію книжкового магазину. Обираємо в завданні третій пункт запити. Усі запити ми будемо створювати у режимі конструктора, тобто у стрічці перейдіть до вкладинці створення та у групі запитів оберіть створення запитів у режимі конструктора. Далі дивимось на перший запит – створити списки покупців із Запоріжжя. Отже, нам потрібні таблиця покупці, додаємо її до інструментарію. Нам буде потрібне прізвище покупця, ну, наприклад, ім'я, та місце. Додаємо поле місце і у запит додаємо місце Запоріжжя. Збережемо це у якості запит номер 1. Отже, після створення запиту та його збереження у відповідному блоці запитів цей запит буде доступен. Натиснемо кнопку виконання запиту та побачимо, що є один елемент зроблений. Отже, створимо наступний запит в режимі конструктора. Створити список покупців, які живуть в Україні і Грузії. Першому списку повинні йти покупці з України. Покупці. Додали таблицю покупці. Наприклад, теж будемо використовувати прізвище, ім'я та країну. В Україні додамо у критеріях пошуку Україна та Грузія. Оберемо сортування. Збережемо цей запит в якості
запит 2 та виконаємо цей запит. Ми бачимо, що немає таких покупців. Бо я некоректно увів ці страни чи ці країни. Отже, помилку виправили, зберегли, запустили та побачили, що не в тієї послідовності виконано. По зменшенню виправимо. Отже, сортування за алфавітом по зменшенню видає необхідний у другому запиті перелік. Закриємо. Наступне. Створити в режимі конструктора. Третій варіант. Списки покупців з ближнього зарубіжжя. Відсортовано по країнам, а потім по місцям. Покупці. Нам потрібно прізвище, нам потрібна країна, нам потрібно місце. Збережемо цей запит. Перевіримо. Немає сортування за країнами. Отже, відкриємо конструктор. Беремо сортування, ну, наприклад, по збільшенню. Збережемо, перевіримо ще раз. Та ми бачимо декілька країн, які не входять до СНД, до зарубіжжя. Це Китай, Латвія, Таїланд, наприклад. Україні додамо з оператором NOT відповідний критерій. Збережемо та подивимось. Отже, для вирішення цієї складнощі перейдемо до запиту, тобто, та в одну строку використовує оператор OR, змінимо його на оператор AND. Сам акцес зробив знак NOT на ось ці дужки. Зберігаємо, виконуємо та не бачимо нічого зайвого. Тобто ось таким чином використовується створення запросу зворотньому. Запит 3. Запит 4. Створити список покупців з України. Прізвище, країна. Додаємо критерій пошуку України. По місту, по темпу прізвищу. Тобто поміняємо їх місцями. Україна. Сортування за місцем, потім за прізвищем.
зберігаємо. Запит 4 перевіряємо. Зроблено. Створимо наступний запит на базі знайти книги серії в оригіналі. Тобто потрібна таблиця серії, книги, таблиця серія та таблиця автор. Після чого нам потрібні наступні поля. Автор, назва, рік видання. Автор, назва, рік видання. Та серія. В оригіналі це параметр пошуку. Зберігаємо. Отже, виконуємо. Бачимо серію в оригіналі з полями автор, назва та рік видання. Наступний запит. Назва книги. Крок за кроком. У першому кварталі 98-го року. Тобто це замовлення, це книги. Нам потрібно визначити продажі серії книги. Додаємо таблицю. Потрібна серія. Тобто є серія. Крок за кроком. І нам потрібно визначити продажі. Тобто кількість замовлень. У першому кварталі 98-го року. У нас є дата відправки, нам потрібно створити поле. Ну, можливо, використовувати дату відправки. Наприклад, скористуємось за допомогою построїтеля. Оберемо оператор Between. Та встановимо перший квартал, тобто 01-01-98 рік. Так, ось таким чином задамо. Цей запис є коректним, тільки потрібно решетки встановити для того, щоб акцес розумів, що це дати. З точки зору синтаксу запис коректний, але після цього, як Microsoft Excel був локалізований на іншу мову, після того, як ми вийдемо з цієї камірки, ми побачимо, що вираз не є коректний і недопустиме це значення. Отже, ми маємо змогу поступити наступним чином. Відкриємо ще раз цей построїтель виразів, та ми можемо скористатись допоможною функцією, яка буде брати значення дати, не скористовуючись маскою.
Наприклад, є така функція, яка має назву data value. У дужках data value ви встановлюєте значення. Наприклад, те ж значення 0,1, 0,1. Та така ж data value ось таким чином. Запис ускладнюється, але завдяки цієї функції запис працює і на іншій мові, окрім англійської. Нам потрібно встановити кавички. Та ось ми бачимо, що наш запит зроблено ось таким чином. Зберегти запит. Та закрити. Створимо наступний запит режиму конструктора. Знайти книги, видані видавництвом Діалектика у 2007 році. Книги, видавництво. У 2007 році. Тобто назва книги. Видавництво, рік видання 2007, видавництво Діалектика, зберігаємо, це запит 7, запускаємо, працює. Наступний запит в режимі конструктора 8. Замовлення зроблене в січні року. Такому-то і містять більше 5 книг. Тобто замовлення дата отримання. Ну, нехай буде назва. А, кількість. Знаєте, замовлення зроблено в січні, містять більше, ніж кількість 5. Дата отримання січень року 2006. Ну, можливо зробити, як у попередньому прикладі, за допомогою функції Between і DataSale, але я скористаюсь іншим пунктом. Я за допомогою утворювача додам вбудовану функцію рік, встановлю вбудовану функцію рік, наприклад, значення із таблиці замовлення дата відправки. Отже, це нове поле рік відправки. Ми встановимо туди 2006 рік та допомогу утворювача
скористуюсь ще вбудованою функцією місяць. Та встановлю туди теж значення. Це перший місяць. Тобто ми створили дві нових чарунки, в яких надали інформацію щодо ріка та місяця окремо. Отже, ми маємо побачити кількість відправлень, але нам тут не вказано, яким чином ці замовлення треба відображати. Тобто цей запрос виконано. Запит 7, 8. Закриємо. Створимо наступний запит 9. Перелік книг замовлено покупцем. Тобто нам потрібне замовлення, книги, покупці. Отже, усе. Назва книги потрібна. Прізвище покупця потрібне. Та замовлення в окремому році. Тобто допомогу утворювача та вбудованої функції рік ми додамо із таблиці замовлень дату замовлень, дату відправки. Це рік. І встановимо туди рік 2006. Прізвище обрати із таблиці, ну, любе прізвище із таблиці покупці, ну і якийсь покупець з ось таким прізвищем. Збережемо. Запит 9. У цьому році немає замовлення цього покупця, але запит був виконаний. 10. Знайти замовлення книг, видані поза серії із Києва. Створимо в режимі конструктора замовлення. Це 10-та серія. А, книги. Додати таблицю, яка ці елементи зв'яже. Отже, нам потрібна серія пуста, замовлення покупці із... А, потрібно ще й покупці таблиці. Додаємо таблицю покупці. Прізвище та місце. Місце Київ. Ось таким чином виконуємо, бачимо відсутність таких покупців, зберігаємо запит 10.
наступний, 11-й. Визначити продаж книг серії «Крок за кроком» у першому кварталі 2006 року. Створюємо конструктор, замовлення, серія, книга. Нам потрібно продаж книг серії «Крок за кроком». Мабуть, кількість цієї серії в першому кварталі 2006 року з допомогою утворювача та, наприклад, вбудованої функції рік оберемо з таблиці замовлення відправку, здублюємо 2006, використовуємо функцію місяць та діапазон в першому кварталі. Оператор between 1 та 4, отже, це перші 4 місяці. Бачимо, що нічого в цьому кварталі, в цьому році видано не було. В замовленнях можна подивитись у 2006 році. Щось було, але не з цієї серії. Тобто, якщо забрати серію, то можливо щось там і відображалось би. Збережемо запит. До 11. Перевірили, все працює як треба. Створимо наступний запит, 12-й. Визначте кількість замовлень за серіями. Тобто нам потрібне замовлення, книга та серія. Кількість замовлень за серіями, тобто серія і кількість. Якщо ми ось таким чином побачимо, як вони всі перелічені, але це не кількість замовлень за серіями. Отже, ми збережемо цей запрос як запит 1А. Нам потрібно створити групову операцію правою кнопкою на першому полі та обираєте ітоги. Групова операція, тобто серії будуть групуватися. Але нам необхідно, щоб кількість теж групувалась та сумувалась. Отже, у групових операціях оберіть у кількості знак оператора суми. Після цього кількість буде групуватись та складуватись. Отже, запит виконано, зберігаємо та закриваємо. Наступне. Тобто це була 12. А я щось наплутав у назві. То це була вже ж 12А. Створимо наступний запит. 12Б. Кількість замовлених книг за серіями.
А отже, нам необхідне замовлення книги серії. Серія, назва, кількість. І групуємо. Та кількість ще раз сумуємо. Перевіряємо, чи це робить. За назвами кількість була просумована. Зберігаємо цей запит як запит 12B. Створимо наступний запит. Кількість замовлень, зроблених кожним покупцем. Замовлення. Покупці. Прізвище покупця. Кількість замовлень. Створюємо групову операцію, де кількість сумується. Перевіряємо. Ось прізвище, ось їх замовлення. Зберігаємо як запит 12C. Закриємо. Створимо наступне. Ді. Кількість замовлень, зроблених покупцями із Днепра. Замовлення покупці. Дніпро. Дніпро – це міст. Так, місто, кількість, параметр пошуку Дніпро, мабуть, усе. Бачимо. Потрібно теж використовувати групову операцію та просумувати кількість цих замовлень. Ось таким чином. Збережемо. Запит 12D. Та закриємо, створимо наступний. Кількість книг, замовлених покупцями з Днепра. Замовлення книги покупці. Отже, кількість книг покупцями із Днепра. Місто покупця Дніпро. Кількість. Групову операцію створимо та просумуємо кількість. Бачимо ось таку. 12А – це запит 12Е. А 12Д, мабуть, щось було не так зроблено мною. У 12D була кількість замовлень. Тобто ось тут було потрібно встановити замовлення та просумувати кількість замовлень, а не кількість книг. Ось таким чином. Тільки не просумувати, а пробачте, перелічити за допомогою оператора count. А вже ж, кількість їх 6.
Отже, помилку я виправив. Отже, розглянемо наступний 13-й пункт. Знайти кількість замовлень за серіями в якомусь робці. Із наступних прикладів вам вже, я думаю, прозоро ясно, як використовувати ці запити. Загальну вартість замовлених книг за серіями та й щось. Це подібні варіанти. Визначити 14-й пункт для кожного продавця. Вартість замовлених книг за серіями. Ну, наприклад, давайте беремо цей варіант 14А. Створимо в режимі конструктора. Нам потрібне замовлення. Продавці серії та книги, які все це зв'язують. Отже. Бачимо наступне. 14А. Вартість замовлених книг за серіями. Нам потрібна серія. А нам потрібна вартість у книгах. Їх вартість. Отже. Групуємо та сумуємо вартість ось таким чином. Перевіряємо серії та просумовано їх вартість. Зберігаємо 14 запит А, наприклад, 14А. Наступна кількість замовлень за серіями, теж групування, кількість у року та по містам, теж групування. 15-й пункт. Максимальне замовлення книги Windows 10. Давайте зробимо наступне. Конструювання, нам необхідно замовлення, книга. Назва Windows 10. Отже, назва книги та максимальне замовлення. Кількість. Робимо, ну, на жаль, тут тільки одно замовлення цієї книги. Зробимо ще одне, щоб побачити, як це все працює. Додамо якісь дати відправки та замовлення, наприклад, 333. Нехай буде. Так, збережемо цей запит як запит 15. Отже, це запит 15. Ми бачимо перелік із кількості замовлень. Робимо групування та обираємо по кількості максимальне значення, макс. Оператор. Виконуємо. Бачимо, що ось ця кількість була максимальна. Зберігаємо. Ось таким чином групові операції можливо використовувати. Максимальне число книг таким же чином групування по кількості. Створити. Ну, наприклад, 17-й запит, який створює на базі список видавництв. Знаходимо видавництво. Пробачте. Та робимо перелік видавництв. Ось і все. Це у нас запит
17а. Авторів і серії робиться так, таке ж саме. 18. Знайти авторів представлено більш ніж однією книгою. Створимо книги автори. Автор, назва, угрупування, кількість, каунт. Ось перелік авторів з їх кількістю видань. Параметр запиту ставимо більше одиниці. Запит готов. Зберігаємо як запит. 18. Закриємо. 19. Підвести підсумку роботу у наступному році. Створимо замовлення та потрібні будуть ще продавці. Отже, створимо з допомогою утворюючи пункт на вичерунку з ріком. Параметр замовлення, дата відправки. Рік 2006. За місяцями перший пункт. Тобто потрібно буде зробити такий ж вираз, але за місяцями. Це рік. Це місяць. Нехай буде кількість продаж. Бачимо, що у першому місяці цього року була ось така кількість. Нам потрібно зробити групову операцію та просумувати кількість продаж. Ми побачимо, що в першому місяці було 79 продаж. Тобто запит виконано, зберігаємо. Запит 19А. Після цього продавців по кварталах. Наступний запит створити замовлення продавці. Нам потрібні будуть якісь прізвища продавців. Кількість. Та квартали та дати отримання нас не цікавлять. І який рік теж не вказано. Отже, нам потрібно буде зробити за допомогою построюча та вбудованою функцією місяць. Де ми додамо із таблиці замовлення дата отримання. А квартали наприклад
ми скористаємось утворювачем та оператором between. Наприклад, ось цей перший квартал у нас. В місяці. Кількість елементів, тобто тут необхідно згрупувати та просумувати кількості. Ось таким чином. Це перший квартал. Другий квартал вам необхідно зробити ось тут для другого кварталу, якщо місяць, рік не вказано, то майже ось таким чином це можливо створити на запит 19. Ну і таке інше. Майже усі інші варіанти запитів можливо використати таким же чином, як ми вам вказали. Параметричний запрос, якщо потрібно робити, не забувайте. Це квадратні дужки. Якщо ви їх використовуєте в квадратних дужках, вказуйте коментарі. Щоб було зрозуміло, що потрібно вводити. Ось таким чином. Закончено освоєння навика. Ну що ж. Давайте побачимо, як ще можна створювати запити. Наприклад, 41-й запит. Подивимось. Створити конструктор. Розподіл числа замовлень, тобто таблиці замовлень по продавцям і по купцям. У нас є покупці і продавці. У нас є замовлення, є прізвище продавця, є прізвище покупця. Групуємо замовлення, ну, мабуть, побачимо, що тут демонструється. Ось таким чином. По продавцям і по купцям ми маємо, наприклад, зробити групування по кількості каунт замовлень, наприклад. Наприклад, щось таке. Але можливо робити по іншим елементам. Це зведений запит, наприклад. Але нам потрібно, як вказано в заданні, розподіл числа замовлень. Отже, перелічити необхідне саме код замовлень, кількість замовлень, тобто перший стовп, стовбець. Зберігаємо запит 41A. Та й таке інше. Це групування. Операція групування. Що ж, дякую за вашу присутність. Нехай вам щастить.